Внутрішньо переміщені особи зможуть змінювати місце свого фактичного проживання в онлайн-режимі на порталі «Дія». Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Зазначається, що раніше для зміни місця фактичного проживання перебування необхідно було звертатися до органів соціального захисту населення, а отже, приносити паперові довідки та стояти в чергах. У разі зміни місця проживання в межах одного району нова довідка не видавалась. Цього часу люди стояли в чергах в соцзахисті, чекали буквально там годинами, щоб записатися, потім чекали, поки отримати. Це була дуже довга процедура. А зараз можна буквально за пару хвилин і отримати довідку. А зараз у зв'язку із новітніми технологіями та діджиталізацією цей процес значно спроститься. Для зміни місця фактичного проживання внутрішньо переміщених осіб потрібно буде лише заповнити заявку на порталі «Дія». Тут дуже все просто, тут треба просто заповнити заявку на застосунку «Дія» і підписати її електронним ключем. Чекаємо розгляд, якщо все в порядку, тоді можна згенерувати це вже в електронній формі застосунку «Дія». За наявності електронної довідки не буде потреби ходити в органи соціального захисту або центри надання адміністративних послуг. Наразі послуга готується до запуску. Реалізує її Мінцифри спільно з Мінсоцполітики та Мінреінтеграції.